Вимагали неіснуючі борги. СБУ та поліція знешкодили у Дніпрі злочинне угруповання, яке тероризувало мешканців області і сусідніх регіонів. Зловмисники вибивали гроші з представників комерційних структур під штучними приводами. У разі відмови бандити погрожували фізичною розправою. За даними слідства, члени банди раніше вже відбували покарання за вчинення тяжких злочинів. Трьом активним членам угруповання повідомили про підозри і обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Слідчі продовжують роботу, аби затримати інших осіб, причетних до діяльності угруповання. В одному із задокументованих епізодів злочинної діяльності зловмисники вимагали від підприємця 20 тисяч доларів неіснуючого боргу. Побоюючись за власне життя та бізнес, він сплатив суму. Після сплати злочинці не зупинились і виставили новий рахунок ще на 35 тисяч. У ході багатоетапної спецоперації співробітники Служби безпеки задокументували передачу частини фіктивного грошового боргу і блокували їх злочинну діяльність. Під час обшуків у фігурантів вилучено незареєстровану зброю та боєприпаси, мобільні телефони та інші докази протиправної діяльності.